Астрологічні прогнози звучали невтішно цього року. Маємо можливість зв'язатися з астрологиною, спеціалісткою з феншуй Наталією Журавель. Отож, на зв'язку, пані Наталія, добрий день, чи добре нас чутно, видно, що добре, можете чую, сказати? Бачу. Добре. Чудово. Пані Наталія, ми цього року вже всі чекаємо на щось добре і позитивне, і розуміємо, що треба почути, і сподіваємося, що ви нам дасте якусь для нас втішну інформацію. І всі вже так, мабуть, прилипли до екранів і думають, що ж вони почують. Кожен для себе, так? Але загалом, чи буде в Україні краще? І тут якраз фахівці, мабуть, знають і можуть щось сказати, тому що слідкуєте за зірками, за тим, як небесні світила можуть і що вони нам говорять. З точки зору китайської метафізики, наступний рік должен буде кращим, більш м'яким, тому що тигр – це дуже конфліктна тварина, агресивна і опасна дуже. Но наступного року буде краще. Цей рік він завдався з початку самого року. Дата 24 лютого була неспроста вибрана. Тому що якщо ми пам'ятаємо 22 червня 41 рік, не випадково було обрано нападу фашистами також, тому що мала містичне значення. В цей день сонце знаходиться у зениті і також найбільшій тривалість світлового дня. І відомо то, що темп наступу, взятий з першого дня, багато в чому забезпечує подальший перебіг подій. І тому 24 лютого – це день зіткнення двох коней з точки зору китайської метафізики, і які задають неймовірну швидкість. І щоб досягти найшвидше свого результату будь-яким способом, був обраний цей день. Але це найгіркіший час для початку війни, тому що коли амбіції тирана з'їдять його самого після цього, і він отримує зворотній ефект і призведе до знищення його самого. І починаючи з вересня, вже восени, він буде настільки, от, наприклад, візьмемо початок війни, він був настільки впевнений у швидкій перемозі, що, наприклад, збирався взяти Київ та встановити свій прапор вже на третій день війни, 26 лютого. Але він не розрахував. І вже восени ми побачимо, що позиції його слабшають. І справжні масштаби краху ще попереду. Але у кожного з нас є своя доля. Ну, знаєте, пані Наталі, тут кожному цікаво почути, що ж буде з кожним з нас, тому що можуть бути якісь щасливчики, так, які, незважаючи ні на що, все одно от в цей період здобувають якісь результати, так, хтось, можливо, знаходить свою долю, у когось народжуються діти. Тобто, насправді, є такі позитивні моменти, незважаючи на цілісну, таку дуже негативну ситуацію. А є ті, хто і потерпали, і будуть ще потерпати, так? Ось кому ж пощастить цього року? Почну з місяця народження. Хочу дати прогноз на вересень та осінь. З точки зору китайської метафізики, по місяцю народження це один з головних показників енергії у долі людини. Тому почнемо з лютого. Ті люди, котрі народилися з 3 лютого по 5 березня, вони родились в місяць тигра. І для цих людей в вересні
уйдуть всі зайві люди і прийдуть в оточення нові люди, які будуть допомагатимуть і протягнуть руку. І головне в цей час берегти здоров'я, тому що питання будуть касатися кар'єри, житлових, мабуть, навіть коснутися перебудови будинку, наприклад. Можуть бути поїздки, можуть бути велика активність, якщо ми кажемо о кар'єри, наприклад, то буде пов'язана з зовнішньою діяльністю. Тому треба повернути увагу на здоров'я в тому числі. Цей рік для цих людей дуже благоприятен для стартапів, тобто ці стартапи, молоді люди, які тримають свій бізнес або починають свій бізнес, в цьому році і восени буде дуже великі перспективи. Угу. Якщо ми наступний знак, це березень, кролік, люди, які народились з 5 березня по 4 квітня. Для цих людей це дуже активний рік у плані нових можливостей, в плані нового навчання. І успіхи, які прийдуть восени, вони стосуються більш далеких доріг. І вересень відкриє важливий період, що стосується справ сім'ї, а також питань прибутку та витрат. Угу. І для цих людей також це важливий час для того, щоб уділити повагу батькам, своїм батькам. І також це можуть бути якісь сімейні, домашні справи, особливо всередині вересня, або наприкінці місяця. Допомагайте близьким. Ну так, так. Далі, квітень. Це люди, які народилися з 4 квітня по 5 травня. Рік буде, в цей рік для цих людей більш-менш вдалий, і є можливості кар'єрного зльоту, і будуть труднощі щодо житла, труднощі, але успіх буде восени. Успіх може перемагати, так? Тобто, незважаючи на труднощі. Так. Угу. І це знак, який може братись за нові справи, наприклад, в вересні. Крім того, це початок інтелектуальної діяльності і кохання, цікавих знайомств також. Так можна сказати, що цей знак, що таки йому пощастило, так? Ось цим людям. Якщо людина самотня, тоді є можливість для цікавих нових знайомств і гарного відпочинку, кохання, емоцій. І якщо ви, наприклад, знаходитесь у пошуку роботи, це той час іменно для заробітків. Mm-hmm. І вересень може також стати місяцем більших перспектив. Mm-hmm. Якщо ви не самотня людина, то саме час провести цей місяць разом зі своїми рідними людьми. Угу. Так, тобто тут все добре, так? Наступний знак. Все добре. Наступний знак – це травень. Якщо люди народились з 5 травня по 6 червня, цей рік для вас дуже важливий і дуже вирішальний. Все, що ви робите найближчі 2 роки, принесуть вам великі зміни в житті, і ця енергія буде присутня у вас найближчі 10 років. Це активний період перебудови та змін. Тому що головне не зійти з дистанції.
І тут період осені – це виграші, які стосуються весни цього року і можливості, які відкриються завдяки, наприклад, друзям або покровителям. І є ще один місяць, в листопаді може бути складним, і він торкнеться, може, яких труднощів, але тому треба вспіти, встигнути вересень і жовтень для того, щоб максимум використати можливості. Так, крім того, для цих знаків вересень – це місяць кохання. Важливий період, дуже важливий. І місяць кохання і творчості. Класно. Далі, так. Далі, хто ще у нас там далі, є? Далі червень – це кінь. Люди, які народились 6 червня по 7 липня, перша половина року, мабуть, дала вам зміни в роботі, коли і були недорозуміння серед оточуючих. Були, мабуть, труднощі, які виникали зі здоров'ям. І що касається вересня, то виникнуть нові цілі та можливості. І ви в цьому місяці, в вересні, у вас буде небувала активність, яка перекинеться і на наступний рік, в хорошому сенсі цього. І час, можливо, успіху, і в цьому вам обов'язково допомагатимуть друзі. І у вересні це активний час, і ви будете енергійні, активні не лише у професійній сфері, а й у особистому житті. Ой, пані Наталія, щось стільки хорошого ви кажете, так? Це якраз ті знаки? Але червень, ті, хто народились у червні, слід особливо бути уважними на дорогах. Угу. Іменно в вересні. Так. В вересні цього року. Угу. Далі так. Хто у нас там? Далі в нас липень. Це люди народились в місяць кози з 7 липня по 8 серпня. Ну, для вас цей рік – це успіх, який далеко відомо, підтримка. Якщо ви далеко відомо, ви маєте теж підтримку. І тут може бути поїздки вдалі, цікава робота, можуть бути нові добрі шанси. І духовні переживання, труднощі, які прийдуть на початку, з кінця, мабуть, літа, на початку осені і торкнуться до наступної весни. Тобто в психологічному сенсі дуже важко. Але якщо брати нові можливості, вони у вас є дуже, вони у вас йдуть в паралелі з питаннями успіх з психологічними переживаннями. Тобто паралель. Завдяки тому, що людина буде мати успіх, вона зможе краще пережити ті випробування, які випали на її долю. Так? Виходить, що психологічний стане краще. Але наступного року все буде легше. Так, владнається все. Угу. Владнає. Далі хто в нас там іще? Далі в нас люди народились в місяць Махви, це серпень, з 8 серпня, 7 серпня по 8 вересня. Для цих людей цей рік дуже складний. І ви можете найбільш важливий період восени. І кардинальні зміни можуть стосуватися питань кар'єри. Особливо це місяць був серпень і також буде період листопада. І вересень – гарний час для навчання, цікавих знайомств і отримання корисної та потрібної інформації. І який ще є плюс в цьому місяці – це можна почати заробляти на своїй популярності, наприклад. Нічого собі. Так.
Наступний – це півник, люди, які народились в вересні, з 8 вересня по десь 8, там, 7-8 жовтня, в залежності від року, до 8 жовтня. Угу. Рекомендації зірок. Треба працювати в групі, но не на самоті. І активна діяльність вас чекає восени. І для вас цей рік стосується планів, переїздів, імміграції більш за всього. І ви можете, у вас є можливість змінити цей план у період другої половини осені, під кінець року. Тобто можуть повернутися додому, так? Є така можливість, так, вирішувати вам. І цілий місяць, вересень, ви будете вирішувати матеріальні питання. І старайтесь уникати сумнівних людей, особливо всередині місяця. Так, і зміни вам підуть на користь. Угу. Як не було б тяжко, це всі зміни вам на користь в цьому році. Ну, хоча б це вже і це добре, так. Далі. Хто у нас наступний? Люди народились, які в місяці собаки, це жовтень, з 8 жовтня по 8 листопада. Треба берегти дітей, коханих людей, близьких. І восени це також можуть бути нові можливості, і ваші, наприклад, ідеї будуть у центрі уваги. Крім того, будуть перспективи в особистому житті для тих, хто самотній. І будьте уважні, на дорогах є небезпека, якась обманів, десь може якийсь бути скандал, тобто оточення. Не кажіть свої думки, не кажіть свої ідеї людям, яких ви не знайомі. Не дуже недолюблюєте, так. Так. Угу. Ну, є так. Попередження, є зараз перестороги, це дуже добре. І хто наступний? Наступний – це люди народились, як і в листопаді, свиня, тобто з 8 листопада по 4 грудня. Грудня. І так, багато минулого піде в минуле. Це для вас гарний час для дітей та кохання. І слід бути більш дипломатичними, не казати зайвих слів, щоб не зіпсувати стосунки з оточуючими. І у вашому житті у вересні відбудеться багато змін. А цей період активної боротьби, коли ви намагаєтесь змінити не тільки своє життя, а й життя своїх близьких. Оце такий знак. Цей час треба віддати дітям, близьким людям, коханням. Так, і хто у нас, це вже залишається небагато. Залишиться ще два знаки – це грудень та січень. Грудень – це у нас щур. І для вас цей рік поворотний подій, але рік фінансово-перспективний. Це можуть бути з одного боку труднощі з партнерами, а з другого боку це може бути сприятливий час для нових починань, наприклад. А наприклад, в поїздках можуть бути кохання та пригоди, які згодом можуть коштувати дорого. Ось так. Так що будьте обережні. Ну і останній знак у нас, пані Наталі. Останній знак – це січень. Так, січень, люди, які народились в час бика, це в місяць бика, з 5 січня по 4 лютого – це рік можливості будівництва, зміцнення домашнього стану. І
також це рік наприкінці вересня, це хороший рік для заробітків, а також нових проєктів. Вас чекає, якщо ви шукаєте роботу, наприкінці вересня вас чекає новий проєкт, цікавий дуже проєкт. Пані Наталія, стільки всього цікавого і корисного всього ви сказали, так? Але не для всіх, звичайно, так, є знаки, які переживають труднощі. І всі вже почули про себе, так? Правильно? Ми вже про всіх розповіли. Пані Наталія, але... Ну, практично. Практично, так? Практично про всіх. Ну, вже всі були в нас наче, так? Лютий з січня по лютий – це останній знак, от, про який ви сказали тільки що. Скажіть, так, будь ласка, от зараз всі вже чекають, наостанок хочеться ж почути таке, коли ж закінчиться війна? Чи є зараз прогнози у астрологів, що вони кажуть, що вони бачать? І чи можна сказати більш точну дату? Ну, більш точну дату вам не зможе сказати не один в мірі людина, тому що ми люди, ми не боги. Тільки всевішні, тільки Бог знає цю дату. А якщо казати, що нас чекає у восени, це буде спад. Наступного року буде дуже тяжко, але ми вистоїмо. Я молюся, що ми найближчим часом, як може скоріше, переможемо. Зрозуміло, пані Наталі. Я пам'ятаю, як ви сказали про минулого року, якраз ми зустрічалися, і ви говорили про те, що війна таки повинна бути, і все складається до того, що якраз йдуть всі зміни, і дуже такий серйозний спротив, і так все зірки стали. Серйозний рік, так? І так і сталося, що війна почалася, і тут ваші слова якраз я пригадувала, що ви якраз про це казали. Але разом з тим ви ще говорили, що буде цей рік дуже непоганим, і треба буде комусь будуватися, комусь можна робити ремонти в квартирах. Як цього року? От що ви рекомендуєте робити людям? Ну, справді, може, не на всіх територіях України. Чи будемо ми більш-менш спокійні? Чим краще займатися? Ну, це вже таке останнє питання, бо зараз це багатьох хвилює. В цілому. В цілому, якщо казати події, ну, по-перше, ця позиція, яка була найсильніша для агресора в цьому році, ця була Тайсуй, вона називається в китайській метафізиці, це був лютий і весь рік. І до кінця року ця позиція йде на спад. І та сторона зрозуміє, що це, хочу сказати одне слово, наступного року може бути крах. Якщо все, що достигнуто в цьому році, от треба нам вистояти максимально, то під кінець року, з початку року буде легше. І також є знаки, які повинні робити. Кожен з нас повинен займатися тим, що він може робити. Да? Хтось воює, хтось отримує позиції економічні, хтось працює на благо. Тобто кожен з нас розуміє, що ця маленька крапля в океан може внести, всі ми разом об'єднуємося, і всі ми цією краплею нашою ми можемо йти ще ближче бути до перемоги. Я вам дуже дякую, пані Наталі.
Так, зрозуміло, і ми вже бачимо, що, що насправді так і є, і відбувається зараз в Україні, тому що кожен на своєму місці, кожен займається для того, кожен займається своєю справою для того, щоб вирівняти позиції, які є зараз в Україні, щоб ми могли не лише вистояти, а ще і перемогти. І дуже дякуємо вам, що ви зараз змогли кожному дати якісь рекомендації, так, десь якісь перестороги, може, для когось, але загалом ми розуміємо, що наступний рік буде трошки для нас легшим, і дуже сподіваємося, що таки вже скоро ми зможемо таки вийти на ті переможні позиції, про які всі ми не лише мріємо, а ще і все робимо для того, щоб так і було. Отож, Наталія Журавель, астрологиня і спеціалістка з феншую, сьогодні була у нашій студії. Ми мали зв'язок з вами, і так сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Зустрінемося за декілька хвилин.